Унікальна знахідка в Ізраїлі. Під час розкопок археологи натрапили на візантійську мозаїку у національному парку Кесарії. На ній зображені троє чоловіків, грецькі літери і геометричні форми. Вчені припускають, що мозаїка виконана за часів розквіту Римської імперії 2-3 століття нашої ери. На жаль, напис на ній складно прочитати, проте зображення свідчить, що це будинок вельможних людей.